оподаткування ставки, які ставки на яку нерухомість стоїть. Тобто депутати міської ради проголосували наступні ставки. Якщо у вас квартира до 70 метрів квадратних, ви не сплачуєте нічого. Далі по 0,5 за ставку ми проголосували від 70. 0. Далі, якщо у вас 72 квадратних метри, сплачуєте тільки за 2 квадратних метри. Ціна, що ми зараз виробили, це десь 6 гривень за квадратний метр. Десь ось так виходить. Далі ми поставили на будинки так само 0,5, але квадратура будинку ви не сплачуєте, якщо у вас будинок 150 квадратних метрів. До 150 не сплачуєте, далі платите 0,5. Ми поставили нульову ставку на всі будівлі, на всю квадратуру будівель, які біля будинку. Тобто бані, лазні, вбиральні, гаражі, сараї, літні кухні, все нуль, нульова ставка нуль. І так само комерційна нерухомість, яка є, теж 0,5. На твою думку, сьогодні бюджет буде проголосований? Буде так, бюджет буде проголосований, тому що жити потрібно. Доповнення, зміни, все це будемо вносити в зараз під час, після перерви, коли буде розгляд, але в цілому бюджет буде проголосований.